Зима, зима, найтихіша пора, найтихіша. Природа в глибокому сні, тому все навколо стає ще рідніше, дорожче і миліше мені. Немає пташок, щоб красу прославляти, метеликів, бджілок нема, а холод людей заганяє до хати. Ну що тут поробиш, зима? А всюди так чисто, красиво, казково, все в іній пухнастий вкрива. Так тихо і гарно, ну просто чудово, замріяна казка жива.